Націоналізація ніяк не вплине на подальшу роботу банку, обіцяють представники Приватбанку. Ми працюємо, намагаємося працювати в звичному режимі. Сьогодні, правда, були обмеження по розрахунках по корпоративних клієнтах. Завтрашнього дня воно повинно працювати. Плюс там була припинена робота каси, призупинена так для звірки і проведення ревізії. Всі решта сервісів для фізичних осіб працювали в звичному режимі. Як зазначає Олександр Жильцов, усі вклади на рахунках захищені, а кошти будуть доступними в будь-який момент. Для нас пріоритетним питанням для банку це є те, щоб клієнти не переживали, щоб клієнти отримали свої кошти, не переживали за свої заощадження, не переживали за свої кошти, які знаходяться на карткових поточних рахунках. Ми гарантуємо виплату, гарантує зараз виплату цих всіх коштів держава.